Я простой пацан из Донецка, и я загорелся идеей русской весны. И я в 2014 году одел вот этот бушлат і футболку «Армія Росії». Треба казати чесно, для тотальної більшості у цих так званих ополченців, або мобілізованих, до них буде прийнята велика амністія. Бо кожна війна закінчується великою амністією. Можна я покажу, як ми маємо ставитися? У мене отут от граната. Це я так вважаю. Ну, ви, мабуть, ми молодше покоління, не таке радикальне, як я. Ну, росіяни самі для нас зробили доказову базу стосовно тих місцевих колаборантів. Тому я передаю їм всім привіт. На твою думку, колаборантів тоді було б більше чи менше? Бо насправді всі ідейні люди, які хотіли дійсно воювати, вони пішли в 14-му, в 15-му і навіть 16-му році воювати проти України. Вітаємо вас на нашому з вами Майдан подкаст номер 3. І сьогодні у нас тема «Що по колабораціонізму?». І у нас в гостях наша зірка, наш самий популярний блогер в організації Віталій Овчаренко. Який, Віталік, скажи що-небудь нам, будь ласка. Який в 2017 році написав разом з іншими активістами з Донбасу проєкт законопроєкту про захист української державності від проявів колабораціонізму, 7425 – це номер, який був зареєстрований в Верховній Раді, але, на жаль, не поставлений на голосування, бо тоді чомусь влада і політична еліта того часу вирішила, що законопроєкт, прийняти закон про колабораціонізм не на часі. Ну і але все ж таки законопроєкт став законом 17 березня. Направда, не наш проєкт, але дуже схожий на наш проєкт. У 2022 році, 17 березня, під час боїв під Києвом, Верховна Рада прийняла законопроєкт про колабораціонізм. Хочу сказати, що всі інші законопроєкти, які були написані після нашого законопроєкту, вони всі були написані в дусі нашого законопроєкту. Ну, я можу цим трошки так пишатися. Бо, власне кажучи, саме наш законопроєкт, він заклав ту ідейну цеглину і ідейний фундамент всіх послідуючих після нашого законопроєкту. Ну, оскільки у нас, Віталій, оскільки у нас подкаст 18+, то можна сказати, що у вас просто його спіонерили або спіздили. Так. Віталік сам родом з Лимана Донецької області, і він про це розкаже. Я Наталія Зубар з Харкова, і з нами ще Олександр Шевченко, який сам з Харкова, але працює у Львові. Саня, скажи нам. Всім привіт. І ми починаємо. Саня, ти хотів чогось почати? Я хотів почати з такого каверзного питання. От я зараз, я простой пацан із Донецька, і я загорівся ідеєю русської весни. І я в 14-му році, в 14-му году одел вот этот бушлат и футболку «Армия России». И я переносимся в 2022 рік. Я пацан из Херсонской области, Запорожья или из того же Донецка. И я оказался принудительно мобилизированным в войска ДНР или там в российские войска. Як ми маємо ставитися до мене? Чи може бути різниця якась? Можна я покажу, як ми маємо ставитися? У мене отут от граната. Це я так вважаю. Ну, ви, мабуть, ми молодше покоління, не таке радикальне, як я. Може, ви вважаєте інакше. Будь ласка. Ну, по-перше, Наталка правильно сказала, що треба з таким артефактами, які вона продемонструвала, так відноситися. Ну, по-друге, між тими, які загорілися ідеєю в 2014-му і добровільно пішли воювати проти Збройних сил України, проти української держави, і між тими, кого мобілізували насильно в 2022 році, є велика і суттєва різниця. Бо ті, які в 2014 році пішли воювати, вони пішли ідейно воювати, і вони є ідейними поплічниками, вони є ідейними колаборантами.
вони є тими, хто ідейно пішов вбивати українських солдат і воювати проти української держави. Тих, яких насильно мобілізували в 22-му році, це ми, тут ми можемо говорити про примус. Тут ми можемо говорити про примус і про змушення взяти до рук зброю і йти воювати. І якщо вже розбиратися в там за статтями, да, якимися, то ті, хто пішов ідейно воювати в 14-му році, до них повинно там і кримінальний кодекс, України використовуватися, і до них повинні там всі інші там, ну, кримінальний кодекс та всі інші, як то кажуть, там кодекси і законодавчі ініціативи, а там норми закону прийме, да, там до них відноситися. З тими, хто кого насильно мобілізували в 22-му році, отут вже питання набагато складніше. Бо насильно мобілізовані, ну, це люди, які, як правило, не мали вибору. Ми не можемо виключати, що серед них є, як правило, якась ідейна частина, яка спеціально туди пішла, а потім, потрапивши в полон або там вже будучи інтернованою, вона буде використовувати тезу, що вона, мовляв, не мала вибору йти. Але різниця все ж таки є суттєва. І все ж таки, ну, наша держава Україна, це не є Радянським Союзом, ми за фактом лише перебування не можемо там всіх карати. Але ми однозначно в кожному окремому випадку ми повинні розбиратися. Це я кажу, що насильно мобілізованих. Бо дуже часто цих людей хапали і в Херсоні, і там, і в Запорізькій області, і в Мелітополі, в тому самому, і в Маріуполі. Їх просто хапали на зупинках або йдучи серед вулиці. Їх просто давали в руки, забирали телефон, давали руки в руки автомати, посилали на українські кулемети. Те ж саме ми можемо говорити і з тими, хто був насильно мобілізованими і в 22-му році із Донецької області або з Луганської області. Бо насправді всі ідейні люди, які хотіли дійсно воювати, вони пішли в 14-му, в 15-му і навіть 16-му році воювати проти України. В лютому 22-го року або там в березні 22-го бажаючих дійсно воювати на окупованих територіях було надзвичайно мало. І я не кажу, що вони люблять Україну, що вони там якось її обожнюють або є патріотами України. Ні, як правило, вони взагалі не є не там не патріотами, не любителями України. Але найголовніше, що вони не бажали в більшій своїй частині воювати. Звісно, що до всіх. Я можу це підтвердити з розмов з людьми, які пережили окупацію в Харківській області. Багато з них розказують про різне поведінку і різне ставлення русських вояк, а також тих, хто були мобілізовані, ну там, з Луганська, Донецька. Це не завжди, ну, люди справді, більшість з них не розуміли, що вони тут роблять. Отак я можу сказати. Так, але разом з тим, до всіх мене там і насильно мобілізованих, якщо буде доказано, да, що вони насильно мобілізовані, це там одна проблема. Ну, насправді, я мені здається, що після перемоги України, після того, як українські збройні сили зайдуть до Донецька, Луганська, як ми звільнимо Крим, насправді, треба казати чесно, для тотальної більшості цих так званих ополченців, або мобілізованих, до них буде прийнята велика амністія, бо кожна війна закінчується великою амністією. Тут не треба себе самообманювати, що ми там всіх кудись або вийшлемо, або всіх перестріляємо, або всіх посадимо. Бо там йде кількість мобілізованих, йде там на сотні тисяч. Інша справа, що виживає серед них маленька кількість, бо росіяни називають цих мобілізованих до неокупованих українських територій одноразовими, і вони їх посилають просто, власне кажучи, на убой. Але ті, хто залишиться живими, до більшої частини з них буде примінена амністія. Але разом з тим, з амністією, ми повинні не забувати, що доказати, хто був насильно мобілізований, а хто ідейно пішов, буде надзвичайно важко. І я є прибічником того, що до всіх тих людей, у яких була російська зброя, неважливо, насильно чи не насильно, до них повинні бути застосовані обмеження, які записані в цьому прийнятому 17 березня 2022 року законопроєкті про протидію колабораціонізму. На них повинні накладені обмеження, займати державні посади, бути у фінадєлах, у казначействах, у податкових, працювати в прокуратурах, в міліціях, ну, у всіх державотворчих професіях.
є багато купа інших професій, де вони можуть себе прекрасно реалізувати. І бо це вже не питання, знаєте, це вже не питання там не тільки щоб не тільки покарання, це вже питання справедливості навіть до тих чиновників, до тих поліцейських, до тих воєнних, до тих просто людей, до тих українців, які теж живуть в окупованих територіях, але які не зрадили там присягу держчиновника, присягу там прям прокурора, присягу там працівника міліції, які залишилися вірними України. І якщо ми не покажемо суттєву різницю для тих, хто залишився вірним України, в порівнянні з тими, хто зрадив Україну, неважливо, сам захотів чи його змусили, ну тоді це питання несправедливості, воно буде постійно в суспільстві на тих територіях, які були окуповані, воно буде постійно вітати в повітрі, воно буде постійно напружувати громаду зсередини. Я ще раз наголошую, для умиротворення, для спокою в громадах, які ми звільнимо в майбутньому, треба чітко поділити і чітко показати тим, хто залишився вірним присязі України, що ми їх пам'ятаємо, ми їх розрізняємо з тими, хто зрадив. Не можна їх зрівняти у правах, бо це буде несправедливо і це буде нечесно. І це призведе до рецидиву колабораціонізму в разі наступної атаки. Віталія, ти брав участь, ну можна про це говорити, певним чином в звільненні твоєго рідного міста Лимана в 14-му році, в 22-му році. Лиман, скільки був в 14-му році? Десь два місяці окупований? Так, да, десь два місяці. Я можна з вашого дозволу цю хуйню сніму? Знімай. А то я докидаю, я до Львова эту гранату докидаю, Саня. Так от, а в цьому році скільки був Лиман окупований? Більше, так? Да, десь півроку. Півроку. А ти можеш, ти був і там, ти можеш порівняти саме питання колабораціонізму тоді і зараз? Тобто, на твою думку, колаборантів тоді було більше чи менше? І ну, наскільки багато людей виїжджало? Ну, ситуацію просто в місті можеш порівняти? Саме от в розрізі колаборації або людей, які залишилися вірними Україні? Да, в 14-му році в місті Лиман, це на півночі Донецької області, і боїв було менше, набагато менше, і вони були набагато менш інтенсивними. І, звісно, колабораціоністів і такого явища, як колабораціонізм, його було менше набагато, бо ну, не така була інтенсивність. В 14-му році взагалі в місті було близько сотні цих місцевих алкоголіків, яким роздали зброю, близько 30 понаїхавших, як то кажуть росіян, спецслужбовців росіян, ну, називаємо їх умовно так, ополченцями, як вони себе самі називають. І, в принципі, вони там стояли, вони грабували, але, в принципі, місто більш-менш продовжувало там жити своїм життям. Якщо не виходиш в центр, там, то практично ти не помічаєш тих алкоголіків, які там стояли в 14-му році. Вони там палили вогнища, бухали, грабували. Ну, це таке лайтова окупація, на відміну від 2022 року. Бо так доля склалася, що в 2022 році і в місті Лиман, і в районі особливо стояли російські війська, кадрові російські війська. Були спецпризначенці, ось ці ідейні денеряки, ідейні колаборанти, які там спецпідрозділ «Тайфун», та інші так званого Міністерства внутрішніх діл ДНР і як його, і ну і там ще були їх були і інші їхні підрозділи. І власне окупація була вже не два місяці в порівнянні з 14-м роком, а окупація була вже трохи більше ніж півроку. Ну і звісно, що схиляння до колаборації в 14-му році було значно більше ніж схиляння в 22-му році було більше схиляння до колаборації, ніж в 14-му році. Ну і, звісно, відсоток колабораціоністів був значно більшим. Тому що російська пропагандистська машина в 22-му році, вона постійно задіювала місцевих в своїх якихось постановочних акціях. Там, наприклад, збирали вони людей, заставляли їх там, ну як заставляли, включали камеру, а місцеві дурачки їм там розповідали, що як же прекрасно життя налагодилось при Росії. Була значно велика кількість блокпостів, була значно велика кількість у цих ідейних, так то кажуть, ну, гражданських там, які займалися питаннями колабораціонізму, я саме серед росіян кажу. І вони постійно намагалися, як можна більшу частину лиманців втягнути в цю орбіту колабораціонізму. Ну і там, самі наївні, самі дурачки, ті, звісно, і на камеру багато чого понарозказували, і там і списки позалишали,
свої. Я, до речі, хочу сказати, що ми одні з найперших зайшли в Вован. Ми одразу відпрацювали всі штаби, ну практично всі штаби політичних організацій, таких як Общественне движение Донецька Республіка, і там, здається, чи Єдина Росія, чи щось таке, коротше, організацію. І ми всю документацію ми ізъяли, і вона була передана в компетентні українські органи, і більше того, ми цю документацію всю перефотографували, і я буду постійно і періодично її викладати в публічний доступ на моєму телеграм-каналі, на моєму твіттері і, на мабуть, на моєму фейсбуці, але фейсбук це банить, бо там... На сайті Майдан. І на сайті Майдан, це була четверта теза, так. Да, тому що Майдан... телеграм пройде, що-то пройде, а сайт залишиться. Да, я це знаю, ти ж пам'ятаєш, коли ти мені, ну то інша тема, Наталка, як його. І ми цю документацію перефотографували, і вона там у мене там лежала 2-3 тижні, і ми там бачимо, де там характеристики, де там телефони, номера, ну росіяни самі для нас зробили доказову базу стосовно тих місцевих колаборантів, тому я передаю їм всім привіт, СБУ їх не забуде. Вони тікали з Лимана? Чи організовано виходили? І так, насправді. Російські військовослужбовці, ті, які були в селах, там Шандриголове і з цього боку, зі сторони Святогірська, вони там займали останні пости. І, якщо чесно, у нас склалося враження таке, що про тих військовослужбовців, які росіян, ВСРФники, що про них просто забули. Колись вони частини з Ламану відходили, про них забули. Бо майже всі ці, ну, такі в селах російські пости, їх всі Збройні Сили України їх всіх перестріляли. Бо вони там на дорогах валялися, в лісах, на дорогах, ну вони просто вже тікали. Та частина, оця батальйон БАРС-13 і інші місцеві дурачки, які до них приєдналися, і також і інші, вони коли відступали з Ламану, вони втікали, і вони більше того потрапили в українське оточення. Вони досить прицільно були побиті українською артилерією. Для мене загадка, чому наша пропаганда, чому наші ЗМІ дуже мало про це говорять. Ми дуже багато любимо згадувати про українські втрати, ми дуже любимо згадувати про українські якісь там оточення, да, де українські збройні сили. Але чомусь наша пропаганда, і там і військова, і я маю надію, що і цивільна навіть може є якась. Ми не згадуємо про те, що батальйон БАРС і це Динарядський батальйон, а також надані до нього російські збройні сили, при їхня колона при виході з Лиманського оточення, вона була дуже сильно пошматована нашою артилерією. А так вони тікали, вони забували все, що вони награбували, там стиральні машинки, мікроволновки, тостери, плазми. Ти розповідав, що у тебе на хаті вони були, і ти щось познаходив. Розкажи, що ти познаходив. Так, я, до речі, познаходив, вони у мене, члени спецпризначення батальйону спецпідрозділення «Тайфун» МВД ДНР, частина з них у мене жили в хаті. Знайшов я там, насправді, крадену людську біжутерію. Біжутерія, це, хто не знає, це дешеві закос під ювелірні вироби. Ну, у них не хватило навіть розуму розрізнити, де підробка, де оригінал. Ну, власне кажучи, вони позалишали в таких мішочках, це так, як пірати, як в книжках, ото пірати так робили. Також вони позалишали чужі мікроволновки, там в сусідських будинках чужі плазми, там, коротше, позалишалися. Вони в мене питалися батарею відрізати, купу речей таких забрали. А ще дуже смішно те, що вони, чи яку літературу вони читали. Ну, по-перше, я познаходив книжку, там «Історія Росії щедрінна», здається. А ще дуже смішно, що я познаходив такі книжки, як «Веди і свастика», або «Слов'янські веди і свастика». І ти такий сидиш і думаєш, ви ж з фашизмом боретесь, а читаєте «Руські веди і свастика». Ну, це було так трошки дивно бачити. Ну, кучу свої атрибутики вони позалишали. Ну, а і побутову техніку, яку вони встигли з собою забрати, бо вони швидко тікали. Ну, домашні адреси свої вони позалишали, там, ксерокопії паспортів своїх вони позалишали. Ну, дуже дивні, коротше, люди. Там, командирські там свої якісь там документації вони трошки залишили. Ну, Саня, може ти хотів ще щось спитати? Ми якраз і є тою цивільною пропагандою, і от ми згадуємо про успіхи Збройних сил.
Але повертаючись до теми колабораціонізму, якраз ми пишемо цей подкаст 28 січня, і буквально сьогодні СБУ затримала двох колабораціоністів з типу бувших посадовців так званої ЛНР, які працювали у фінансових відділах так званих адміністрацій російських, так? Стосовно поліції, силовиків, які перейшли на сторону Росії, все зрозуміло, ну, колаборанти. Або куля, або довічне. Значить, а що робити з такими людьми? Ці двоє хитруль намагались влаштуватися, один в пенсійний фонд, інший до, здається, держказначейства. Що робити з такими людьми? І зразу же спитаю, існують, ну, от силовики, є там податківці, фінансисти, є ще друга категорія – вчителі. Серед них є вчителі, наприклад, історії, які, ну, можуть російську пропаганду давати, а є вчителі математики. Є чиновники адміністрації, а є, як вона, моя знайома старша жінка, прибиральниця. От, так, це велике питання. Розкрий, будь ласка, цю тему. Як доставитися, як категоризувати? Дивись, по категоризації зрадників, яких ти назвав. Ну, по-перше, коли ми говоримо про тих, хто працював навіть в псевдодержавних або в російських окупаційних структурах, навіть цивільних, вони однозначно потрапляють під кримінальний кодекс. Це держзрада. По-друге, вони повинні потрапляти довічно на заборону займатися під законопроект про колабораціонізм, про довічне заборону займати будь-які державні посади і працювати в будь-яких державних посадах. Ти говориш про посадовців, про тих, хто приймає рішення, чи про, наприклад, про прибиральників теж. Прибиральники будуть трошки пізніше. Ми зараз добре говоримо про перші два випадки, про казначейство і про фінадділ, ти там, здається, казав, які працювали в російських окупаційних структурах і зараз намагалися влаштуватися. Вони однозначно треба їх притягувати і в карному кодексі за держзраду, і до них однозначно повинно бути застосовано законопроект протидії колабораціонізму. І вони не мають довічно, навіть якщо вони колись вийдуть з тюрми там по амністії чи після закінчення строку, вони однозначно повинні там на них лягати заборона займати будь-які державні посади. Коли ти говориш про вчителів, насправді вчитель, який викладає і математику, він теж може розказувати дуже багато ідейних проросійських речей. А вчитель історії, він може викладати історію Росії в окупації так, що дітям буде нецікаво, і не викладаючи все, як кажуть, душу. Кожен окремий випадок стосовно вчителів, він повинен окремо розбиратися і місцевими громадськими активістами, бо в нашому законопроєкті, да, який ми не прийняли, ми там написали про спеціальні комітети правди. Комітети правди – це така поширена практика для постконфліктного врегулювання в громадах. Ви розумієте, що цих учителів математики, історії, неважливо, що він викладає. Хоч біологію, хоч там анатомію, неважливо, що. Кожен випадок, він є індивідуальним. І до кожного випадку повинен застосовуватися індивідуальний підхід. Чекай, я прибиральників ще на закуску залишу, а от комітет правди, хто має туди входити? От в кожній громаді. Да, на мій погляд, це повинні входити туди по одному представників з СБУ, з поліції, ті, які, звісно, виїхали, громадські активісти, місцеві. Да, звісно, місцеві, вуличні, і це такий повинен бути різноскладовий чиновник, один-два місцевих чиновника. Для чого ми їх змішуємо? Щоб, по-перше, не було якогось переваги, не було переваги серед силовиків, і, по-друге, щоб не було занадто переваги серед громадських активістів, бо інколи вони не теж не плюс діють. Тут повинен бути змішаний колектив для того, щоб з різних боків ці і силовики, і громадські активісти, щоб вони змогли точно розібратися індивідуально до кожного. Я точно знаю, що в кожному місці про кожну людину знають, як вона ідейно співпрацювала,
ідейно чи не ідейно. І чим менше місто, чим менше громада, тим більше про неї знають. В Омані мені одразу, в перший день визволення, мені одразу казали, різні люди про когось мені казали, про одну ту саму людину казали. Ідейно чи не ідейно. Вибачте, якщо я в перший день зміг збирати про потрібних мені людей інформацію, то там через 2-3 місяці про цих людей теж можна збирати інформацію. Я ніколи не повірив у цей плач і стінання, що всі люди там можуть казати зовсім інше. Звісно, всі люди про когось можуть казати інше, але кожна людина може зібрати про там підозрювану особу певну інформацію з будь-якого там міста, яке було в окупації, і це не є проблемою. Достатньо лише мати знайомих, а в громаді, як правило, всі друг друга знають, і потрібно мати там, я не знаю, ну, бажання просто зібрати інформацію. Я повторюся ще раз, я про цих людей, які мені були зацікавлені, я знаходив інформацію за 2-3 там дні, знаходячись вже навіть там в Києві, або знаходячись вже там в Константиновці, я набрав своїх знайомих і казав, а то є колаборантам і різним людям, і мені давали інформацію. Як правило, ця інформація була дуже стосовно кожної людини, або він є колаборантом, більшість сказала, або не є єдиним колаборантом. А тепер що відбувається? Зібрали інформацію, СБУ провело розслідування, передає справу в прокуратуру. Я кажу зараз не про прокуратуру Харківської області, а прокуратура каже, ой, давайте візьмемо положення, ой, давайте не будемо його переслідувати, ой, а може не плодіть конфліктів, тому що я не скажу, мабуть, для вас нічого нового, прокуратура у нас, м'яко говоря, хреновая. В Харкові дуже повезло, тому що більшість з них просто з'їбали. І тут ну, лічені люди, вже перевірені і так далі. А от в багатьох областях, пардон, вони сидять на місці, вони нікуди не дівалися. І вони не хочуть передавати справи колаборанта в суд. Що тут робити? Ну, тут вже повинен бути якийсь громадський тиск, бо ну важко якось там важко тут поради давати однозначні поради. Мені здається, тут повинен бути громадський тиск, але ну тут ми теж потрапляємо в таку пастку. Ми ж не можемо вічно заміняти державні функції. Ми ж не можемо вічно тиснути на там на прокуратуру, потім тиснути на суд, потім ще на когось тиснути. Ну, я не знаю, що тут конкретно вже робити, але моя порада тиснути, хоча б в найбільш знакових справах, найбільш знакових колаборантів, бо по-іншому колаборанти будуть не покарані, ті, які чиновники і люди, які залишились в Україні, вони будуть зневірюватися, і під час чергової атаки Росії, яка вже буде це третя атака, коли там в майбутньому буде, місцеві чиновники, які залишились вірними в Україні, вони скажуть, та яка різниця, між нами ж не зробили різниці. А ті ідейні колаборанти, вони знову будуть на волі і знову будуть вбивати, бо непокаране зло вбиває. Я згодна, Віталік, у нас був випадок в Харкові недавно, коли от якусь колаборантку суд раптом випустив під... на поруки когось. Але після дуже великого розголосу як з боку активістів, так і з боку державних органів, але не суду, все-таки вдалося це змінити. Її знову, значить, заарештували. А ти сказав, що вічно неможливо заміняти собою функції держави. Наша сайт Майдан існує 22 роки. Я так підозрюю, що буде ще багато існувати. Ми якісь функції держави будемо, мабуть, виконувати вічно. Санечка, у нас уже за кілька хвилин залишається. Скажи пару слів про працівників от, тої інфраструктури, які забезпечували життєдіяльність міста. Прибиральники, комунальники, от, які позалишалися, працювали. Прості роботяги. Ну, прості роботяги – це поняття дуже обширне. Наприклад, ті комунальники, ви розумієте, в чому справа? Тут дуже дискусійне питання, да? Коли ми говоримо про комунальників, все, що покращує режим окупації, в окупації, це однозначно йде на руку російським окупантам. Ну, правильно ж я кажу, да? Але з одного боку, ті ж люди покращували і життя цивільним людям. Але одночасно, наприклад, якщо комунальники проводять світло в російську казарму, воно ж покращує стан у російських окупантів? Покращує стан. Винувата та людина, що її заставили проводити світло? Мабуть, не винувата. Але між тим, вона це робила. І тут дуже дискусійне питання. Наприклад, враховуючи те, що у нас дуже багато є колаборантів серед чиновників і серед просто цивільних людей, моя думка лише керівників комунальних структур, комунальних організацій, їх лише треба притягувати до відповідальності.
А звичайних комунальників, які там траву там поливали, які там зробили звичайні комунальні там речі, да, ну їх не треба чіпати. Хоча, звісно, вони своєю діяльністю вони в окупації покращували стан в окупації, ситуацію в окупації. Те саме стосується там і прибиральників, власне кажучи, що комусь з них треба було виходити на роботу і отримувати зарплату в рублях. Комусь треба було там ще працювати, щоб підтримувати свої родини. Да? Тобто, ну, у нас і так забагато колаборантів, щоб ще чіпати і комунальників. Тому моя думка, комунальників чіпати на середньому і низькому рівні не треба, лише їхнє керівництво. Дякую, Віталік. І останнє, як ти думаєш, чи оці от розмови в громадах, саме в місцевих громадах, в Умовному Лимані чи в Ізюмі, то я не знаю, в Кривій Луки, як там та Крива Лука, не знаю. І чи розмови про от справедливість можуть, ну, якщо люди будуть просто якимось чином от, ну, домагатися цієї справедливості для колаборантів, чи вони можуть взагалі у нас створити знизу судову систему, систему справедливості? Чи це нереальний знову? Я думаю, наприклад, в Лимані, наприклад, може ситуація вибухнути і призвести не тільки розмови про справедливість серед тих людей, які залишилися вірними Україні, і також серед ветеранів, яких дуже насправді зараз багато в Слов'янську, ветеранів, які за Україну воюють. Розмови про справедливість, звісно, можуть призвести до позасудових розборок. Тому що багато район, Лиманський район знищений, Лиман фактично знищений. І коли ці люди, які повернуться весною 23-го року, коли там вже буде тепло на вулиці, коли ці люди повернуться до Лиману і побачать, що колаборанти, які їх здавали, які грабували, які мародьори, які вбивали, ходять по вулицям, ну, люди дуже часто почнуть їм мстити. Я боюся, що це може дійти до смертельних випадків. Скажи, а тобі відомо вже про такі випадки чи ні? Мені відомо в Лимані про побиття. Тобто вже позасудові розправи вже якісь є? На початковому рівні вже є. Я зрозуміла. Ну, дякую дуже. У мене питань нема. Може, у Сані ще є питання якісь? Може, Віталік ще щось хоче нам сказати? У мене коротке питання. Сюди ж сьогодні прочитав новину. Ми всі знаємо, що дядя Вітя Орбан з Угорщини лє воду на млин товариша Путіна і Російської Федерації. І одна з місцевих депутаток там від проугорської партії запостила у себе в Фейсбуці Закарпаття, ну, регіон Закарпаття у прапорі Угорщини, і угорською написано «Боже, бережи Закарпаття». Це колабораціонізм, хоча ми не в стані війни з Угорщиною, або це щось інше? Ну, це колабораціонізм, це однозначно, і тут українці... Але ж ми не воюємо з Угорщиною. Ну, але те, що ми зображено належність української території до іншої держави від депутата, від, по суті, від члена влади, ну, тут вже СБУ повинна займатися, служба зовнішньої розвідки, прокуратура, і інші державні там відповідні силові структури. Хоч ми і не війні, не важливо війні, не війні, але сам факт того, що ця людина відділяє частину української території до іншої держави, це вже є ознакою правопорушення. Ну, я думаю, що це хороше запрошення до нашого Паші Сужгорода приєднатися і поговорити на цю тему, тому що ми дуже далекі від цієї тематики. Думаю, що можемо анонсувати, і ми обов'язково зробимо подкаст з Павлом Гоманаєм, службовцем Збройних сил, членом нашої організації «Майдан Моніторинг», він з Закарпаття. Дякую всім. Кому цікаво, пишіть коментарі, підписуйтеся. Ми тут потежимо і канал Віталіка, який є набагато більш розкручений, ніж наш канал. І називається він «Це Овчаренко». Це був Віталій Овчаренко з Лимана Донецької області, який зараз не там. Сашко Шевченко зі Львова, і я з Харкова, Харків, залізобетон. Кому цікавий такий, подобається такий мерч, просто гугліть в Фейсбуці Харків, залізобетон, і ви можете купити, і весь прибуток піде на... Наталка, я буквально піде на ЗСУ, так. І я, бо я, користуючись нагодою, наприкінці анонсую концерт гурту Папа Карла у Львові, Харків, залізобетон,
хто не підтримує колабораціонізм, хто за вільну Україну і пиздець Російській Федерації. 1 лютого Ольги Басараб 3, клуб Антхіл. Дякую. Я сподіваюся, що ми колись зустрінемося всі на концерті когось. І взагалі зустрінемося в цьому році наживо. Більше кількості, ані по двоє, ні по троє. А всіх чекаємо в Харкові, а також запрошуємо на наш слухати наш наступний подкаст «Майдан». Ми виходимо по четвергах о 18:00.